Banal se está jodiendo. Ya, ve por ir de te. Machi lo de mi posta y robe le hay pid машину. Ya ca причина ya. No, no es задоволение. Bueno, no es задоволение. Чому? Будьте добрі, дайте мені ще 10 хвилин, я зараз приїду до вас, добре? Ну, будь ласка.